музика світа. Нашої песні будуть звучати і радісне, і сумне співаночне. Нести твориться новітня українська історія, як об'єднує і Волинь, і Полісся, і Таврію, і Слобожанщину, Поділля, і Буковину, Гуцульщину, і Бойківщину, які розквітають в прекрасному букеті українського народу, в рідній батьківщині. А за співом до наших песень стане благословенне слово заступника міністра Міністерства культури і туризму України, професора Липкині Олі Бенші. Це визначна подія, це, безумовно, велике свято для українців. Тому що лемки, як етнічна група українців, це та глибинна основа культури, землі якої були по обидві сторони Бескидів. Люди жили, творили в гармонії з питомою землею, з довкіллям, творили свої пісні, плекали рід, родину, різьбили, творили унікальні писанки, витворили унікальну культуру, яку згодом в професійній творчості явив нам і Дмитро Бортнянський, який походить з наших земель, і Михайло Вербицький, і Станіслав Людкевич, Філарет Колеса, який бродив по Лемківщині і захоплювався унікальним її співом. Жила і буяла ця культура, але в 40-х роках ХХ століття припинилося оце життя. Але те, що ми нині тут, це засвідчує, що духовна традиція незнищенна, що ми, як український народ, є і будемо. І я вірю, що відродження є неминуче, оскільки у цій залі, ця зала нині, знаєте, як птахи позліталися з усіх земель України. Сестри Байко 20 років тому мали свій прощальний концерт на цій сцені. Вони завершували свої сценічні виступи твором Майбороди, якби не морози на квіти, якби не минали літа. А от Марія Яківна сьогодні знову повернулася до нас, і я запрошую її на сцену. Марія Яківна. Тиши, люду душі,
що у світ не голосить, а їм обіцялося вічною пам'ять, а пам'ять вмер, і пам'ять вмер. А він де наверх тих старих явниць, роми пов'язали шнурки блискавиць, і як потічком, що з пекло бризкав,
сімействі виконує родина Яницьких.